Це Гаївський міст. Тут протягом 3 місяців будували новий водопровід протяжністю 400 метрів. І сьогодні його під'єднують. Переключаємо існуючий водопровід на ту відку, яку ми збудували. Так що вже відка води буде йти по новому напрямку, і це нам дасть змогу забирати цю трубу, яка прокладена на самому шляхопроводі, і продовжувати тоді роботи на самому шляхопроводі. На ремонтні роботи з міського бюджету виділили 7,5 мільйонів гривень. З них використали 6 мільйонів 400 тисяч гривень, каже Юрій Левкович. Ми в цьому році плануємо зробити 2 опори і перекрити половину моста, якщо, звичайно, буде те фінансування. Якщо б було фінансування, ми б могли повністю завершити шляхопровід в цьому році. Всі роботи проводяться за кошти, які виділили з міського бюджету. Тому, коли буде готовий міст, невідомо. Держава до цього часу так не профінансувала жодної копійки по реконструкції. Всі роботи ведуться за рахунок міського бюджету. І не дивлячись на багаторазові звернення, ми продовжуємо далі звертатися, наголошуючи на тому, що через даний міст проходить 2 міжнародних європейського значення траси Е85 і Е50 і національного значення. Даний міст залишається, ремонт стану даного моста залишається проблемою чомусь тільки міста Тернополя. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.